Припинок – областная больница. Наступний припинок – Тельмовский лес. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Тельмовский лес. автобус рухається по маршруту номер 2. Припинок Тельмовский лес. – наступний припинок – усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – усходній мікрорайон. Припинок – усходній мікрорайон. Наступний припинок – дитячий городок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – дитячий городок. Припинок – дитячий городок. Наступний припинок – парк воїнів-інтернаціоналістів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – парк воїнів-інтернаціоналістів. Припинок – парк воїнів-інтернаціоналістів. Наступний припинок – Партизанський проспект. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Партизанський проспект. Поважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинок – Партизанский проспект. Наступний припинок – Молодежная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Молодежная. Припинок – Молодежная. Наступний припинок – Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Центральная поликлиника. Припинок – Центральная поликлиника. Наступний припинок – Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Богданчука. Припинок – Богданчука. Наступний припинок – Беларусьбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Беларусьбанк. Припинок – Беларусьбанк. Наступний припинок – Вяслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Вяслярный канал. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Автобус рухається по маршруту номер 2. Припинок – Вяслярний канал. Наступний припинок – 28 липеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – 28 липеня. Припинок – 28 липеня. Наступний припинок – Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Луцкая.
Припинок Луцкая. Наступний припинок ринок Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок ринок Лагуна. Припинок ринок Лагуна. Наступний припинок Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ковальова. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок Ковальова. Наступний припинок завод Цветотрон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок завод Цветотрон. Припинок завод Цветотрон. Наступний припинок машинобудівничий завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок машинобудівничий завод. Припинок машинобудівничий завод. Наступний припинок мікрорайон Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок мікрорайон Паўднёвы. Паважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок мікрорайон Паўднёвы. Наступны припинок Десантная. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Десантная. припинок Десантная. наступний припинок цагляная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок цагляная. Припинок цагляная. Наступний припинок Ковельская шаша. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ковельская шаша. Припинок Ковельская шаша. Наступний припинок вулиця Митная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Митная. Припинок вулиця Митная. Наступний припинок мікрорайон Заречны. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок мікрорайон Заречны. Припинок мікрорайон Заречны. Наступний припинок вулиця генерала Благовещенского. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця генерала Благовещенского. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок вулиця генерала Благовещенского. Наступний припинок вулиця Маслова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вулиця Маслова. Припинок
Вулиця Маслова. Наступний припинок – медицинський центр. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – медицинський центр. Припинок – медицинський центр. Наступний припинок – медицинський центр. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – медицинський центр. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – медицинский центр. Канцавы прыпынак.